Ale co to jest za raport i co to jest za biała książka? To są biała książka Antonia Macierewicza. To są cała agenda popełnionych przestępstw, które dopomnili i doprowadzili do całej tragedii Polski. Rok temu, już po jesieniu będzie półtora roku temu, jak zginęły 96 polskich patriotów. Za nic, za to, co oni leciele к своим родакам на гробы своих сгинелых, замордованных в 40-м року польских офицеров. На тле далее взрастающих промовений нектужих политиков, которые мовят, что треба отдать пана Ярослава Качинского на бадання психиатричные, то мог испытать, может им запропоновать сбадать działania адекватны чи неадекватны, наприклад, Рыща Шмігуєва, наприклад, пана Пілсудського, пана Сікорського, який згинув під Гібралтаром, і біля інших політиків польських. Може, вони вальчили за польські теж щось робили неадекватні? Ото це спитач. Ораз пана Андерса, як кедись мовив пан Христос, он мовив, опам'ятайте ще, оцкніть ще, що ви робіче, шалені, не вече, що ви робіче. Так само може зараз повідати, Христос мові, через тон білом ксьонжки Антонія Мачеревича, через той рапорт, щоб поляці і всі, хто це ще розуміє, почали мислити. До чого то всичко може допровадити? До якого ще розділу, розбору Польщі? А разом з ним, а разом з нею і України. Сам з тим же, то всичко в Біблії не написано. Але люди, які мають з собою Духа Святого, повинні розуміти то всичко і не піддаватися на брудні інсинуації сторони польські, сторони більш слабого, у якої нема нуклеарної броні, щоб повстримати агресора, але у якої є дух народовий і відповідальність за своє майчизне, за своє землю, за свою польськость. Ораз тим, в середку тих знайдуємося шпіонці шпеги, може з часу взома ОМО, але вони є, і зараз діваємо, і утро буде відомо з наступним рапортом Антонія Мачеревича. Барза ми ще діві, розширяється ще фронт антипольських інтересів, і ми по тих інтересах хотіли би одержати.